Проект, кажуть організатори конференції, спрямований передусім на те, аби нагадати молоді про ті загрози, що несе радіація життю та здоров'ю населення. Перше завдання – актуалізувати саму проблему для студентства, для українців в цілому. Друге завдання, яке ми ставили перед собою, це розвиток мовлення наших студентів, усного мовлення, саме німецької мови, тому що мова конференції офіційна була німецькою. Польські та волинські студенти перебували у Рівному тиждень. Упродовж цього часу вони встигли обмінятися думками та власними дослідженнями щодо катастрофи 1986 року, а ще побували на екскурсії у Київському музеї Чорнобиля. Мене та моїх студентів дуже зацікавила така конференція. Тема Чорнобиля є актуальною не лише для України, а й для цілого світу. Тому ще до початку проєкту ми цікавилися тематичною літературою, слідкували за висвітленням наслідків трагедії у ЗМІ. Багато мені подобало тут. В Україні я вперше, дотепер небагато знала про Чорнобильську трагедію. У нас про цю аварію згадують нечасто. Упродовж конференції дізналася про причини та наслідки Чорнобильської катастрофи, як на це реагував тогочасний уряд, про ставлення до аварії сусідніх держав. Зрештою, учасники проекту погодилися із тим, що атомна енергетика і досі залишається небезпечною для людства. Як альтернативу, студенти запропонували залучати більше інвестицій у розвиток альтернативних джерел енергії. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».